Юність проти мудрості. У Дніпрі провели брейн-ринг, місто, у якому я живу. В інтелектуальному батлі змагалися три покоління. Зійшлися вихованці закладів соцзахисту, студенти та літні люди. Для них підготували запитання про туристичні куточки міста. Бачила розумників та розумниці наша Анастасія Вільхова. Неінтелектуальні розмови тут недоречні. Усі учасники напружено готуються до розумового батлу. Нова молодість – найстарша команда змагань. Інна Семенівна – одна з учасниць. Каже, бере участь у таких змаганнях вперше, сподівається на перемогу, бо Дніпро кохає безмежно. Я дуже довольна, що тут. Я люблю свій город. Я коли бачу цю набережну, фантастичну набережну, де яке будівництво, молодіж. Молодіж, яка гуляє на набережній. Я в дикому восторгу від цього. Проти досвіду та мудрості – молодість та енергія. 16-річна ліцеїстка Вікторія у команді «Молодіжна рада Дніпра». Каже, інтелектуальні квести полюбляє. Це тренажер для розуму. Це ігри, які дозволяють молоді залучитися до якихось громадських процесів, дозволяють зацікавити людей молодшого віку. І це досить корисно і в плані краєзнавства, і в плані історії. І загалом це просто цікаво. Усі учасники інтелектуальних змагань отримали заохочувальні подарунки. У міськраді кажуть, організовуватимуть такі брейншторми і надалі. Анастасія Вільхова, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».